розпочалася з трагічної події. Гірким болем трагічна звістка звалася в серці наших земляків. Неблаганна смерть забрала ще одне молоде життя – смілянина Журавля Сергія Ігоровича. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни – світ української нації. Безстрашні, мужні наші герої, що віддають своє життя за свободу рідної землі. Сергій Ігорович служив солдатом, водієм 3-ї стрілецької роти 1-го стрілецького батальйону військової частини Збройних сил України. 6 липня 2023 року загинув поблизу населеного пункту Вугледар Волноваського району Донецької області під час ворожого танкового обстрілу. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Журавля Сергія Ігоровича. Шановні сміляни, дорогі рідні, незламні українці, знову сумна звістка сколихнула Смілянщину і всю Україну. Ми всі разом втратили героя. Молодого героя, який мужньо прийняв рішення та пішов захищати нас з вами. Він кожного дня боровся за українську націю, за кожного з нас, за українську землю. Він хотів бути українцем, він хотів, щоб українцями ми залишалися. І, на жаль, заплатив найбільшу ціну. Ми повинні розуміти, що він віддав життя за кожного з нас. Ми повинні пам'ятати подвиг Сергія Ігоровича. Ми повинні передавати нашим поколінням, як героїчно і в той час трагічно дається нам свобода. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко, від себе особисто щирі співчуття рідним загиблого. Пам'ять про подвиг ми повинні закарбувати навічно. Ми повинні передавати нашим дітям, щоб весь світ знав, що Україна вільна і незалежна тільки завдяки таким героям. Слава Україні! Шановна громада, шановна родина, сьогодні ми вкотре зібралися в цьому святому місці сумної нагоди. Сьогодні ми прийшли попрощатися з нашим героєм, з нашим земляком. Молода людина, 28 років, який ще жити, творити, народжувати дітей, але він залишив власну домівку і пішов захищати нас з вами. Нема слів для втіхи рідним, близьким, особливо батькам, побратимам, щоб висловити ті співчуття і те, що зараз вони переживають. Подвиг нашого героя повинен назавжди залишитися в наших серцях. Від імені всієї Смілянської громади, від імені міського голови Сергія Нанка висловлюю найщиріші співчуття родині загиблого. Слава Україні! До спільної молитви запрошуються священнослужителі нашого міста. Thank you.
сьогоднішній день його останній. І ми віддаємо йому шану і молимося за те, щоб Господь прийняв його безсмертну душу у свої лагідні батьківські обійми і в свій дім, куди попрямувала його душа. Церква, як ми чули, якщо хто уважно прислухався, чині похорону говорить такі слова: «Плачу і ридаю, коли розмірковую про смерть, бо бачу тіло, яке за образом Божим створене, безславне, безобразне, і те, яке не має вже вигляду. Ми дивимося дійсно на людину, на її тіло, і бачимо, що чогось не вистачає. Не вистачає того безсмертного, що вклав людину Бог. Не вистачає душі. Але разом з тим Бог не створив нас окремо душею або окремо тілом. Він створив і поєднав тіло і душу. І смерть, яка приходить до нас, чи з плином часу нашого буття на землі, чи через трагічні обставини, чи через воєнні дії вириває із живих ту чи іншу людину, вона розділяє безсмертну душу і тіло. Але Господь утішає нас тим, що Він сам пройшов цим шляхом. Він, будучи людиною, відчув всю скорботу нашого життя. Тіло наше прийняв, постраждав, помер, був похований і воскрес. Ми тому і християни, що ми віримо в воскресіння. Не через те, що Господь виховує в нас приємні для нас і інших якості, а через те, що Він нас полюбив і віддав своє життя. Як так само віддав своє життя за нас, ближніх своїх, захищаючи сьогодні Сергій, як, з яким ми сьогодні прощаємося. Настала година, останнє прощання з вашим людьми.